Матка Ио Карника Пешец. Заплиднена трутнем Карника Ренсон. Матка штучного заплиднения Карника Пешец. Вот она у нас рассеялась уже. Засеяла рамочку. И уже час ей пицеливаты. Сейчас ей пицеливаты рамкой печатного расплода. Потому что зараз цей відводок займає дві рамочки. Ми його підсилимо рамочкою печатного розплоду на виході без бджіл, щоб вони зайняли три рамочки і досиділи нам до кінця жовтня. А потім ми її підсадимо в сім'ю, щоб вона, ну або підсилимо, щоб вона добре перезимувала. От наша маточка штучного запліднення Карника Пешец, запліднена трутнем Карника Ренсон. От така красавиця. Метку її всю згризли, видно, її шліфували трошки. Ну, маточка сіє. А тут, може, видно, її засів. Десь має бути. А тут є вже яєчки, от я їх бачу. Та вон там. Так. От наша Карника Пешец. Матка Іо Карника Пешець.